Якщо бути відвертим, собі мені б хотілося побажати щастя та спокою, тому що в наші дні дуже важко його зберігати. Та, як усі, напевно, майбутні лікарі, успіху у навчанні, у житті, у коханні. Я би собі побажала розвиватися більше у кар'єрному рості та віднайти своє кохання. Матусь би побажала здоров'я та побільше відпочинку. Особисто собі, мабуть, хочу побажати розширення своїх горизонтів, набуття якихось нових навичок, знань. Також, щоб усі близькі, які поряд зі мною знаходяться, були щасливі та здорові. Та, звичайно, щоб ми усі жили у мирній країні і щоб наша країна перемогла. А як жінка, мабуть, бути просто щасливою, та щоб зі мною знаходились кохані мені люди, та щоб було справжнє кохання. Мабуть, все ж таки справжнього жіночого щастя, здоров'я, близьких поряд, щоб нарешті здійснилася наша найголовніша мрія – це перемога, і щоб всі рідні були поряд з кожним і зі мною особисто також. Собі б я хотіла побажати, напевно, успішно здати крок та навколишньому світу, якщо був мир, щоб нарешті панувала тишина і була перемога. Ну, особисто собі таке не загально людське, а особисто мені, знаючи мене, мої мінуси – це терплячість, витривалість більша, також здатність прийти до когось з глибшим розумінням, розуміти людину, бо мені цього не вистачає. Такого простого щастя, любові, бо підтримки часом не вистачає. Мені здається, що я не пораюсь і було б гарно. А що би хотіли матусі побажати батькові? Батькам своїм також, я думаю, терплячості, бо їм не вистачає цього. Також бачити просте, щасливе у таких буденних речах, бо цього не вистачає всім нам. Також любові одне до одного, особистого такого. Напевно, найбільше мені згадується те, як я у дитинстві гуляв з моєю бабусею, та вона давала мені сухарики з сіллю. Ми дуже довго гуляли, було холодно, але я почував себе на своєму місці. Успокоїть, так. Я вважаю, що найгарніший подарунок – це коли вся сім'я поруч. Це мама, тато, бабуся, дідусь. Мабуть, це подарунок, який зроблений руками мого маленького братика. І ось ці вони мені завжди запам'ятаються. Він молодший, тому мені дуже приємно це. Листівки якісь? Якісь листівки, або він зробив ялинку, він її пофарбував і подарував мені, і мені це дуже запам'яталось. Так, ведмедик є. Ну, такий десь ведмедик. Скільки ведмедику рочків? Ну, вже багато, ще як з дитинства, років 10. Дитинство, що тобі не потрібно про щось думати, а ти просто бавишся собі, все добре. Ось. Це був Святий Миколай. Коли мені було 8-9 років, я зранку прокинаюсь і розумію, що щось не так з моєю постіллю, власне, з подушкою. І це виявляється така величезна шкатулка. Для прикрас. Вона була дуже гарна, з лялькою, яка крутилася. Це була і музична шкатулка, і для прикрас так само. Була дуже рада, бо вона була за розміром така, як моя подушка. Це таке те, що запам'яталось найбільше. Ви вже придумали, що собі купити на Новий рік? Чи собі, так. Я вже знайшла, це буде прикраса зі срібла. Ага. До неї знов потрібна шкатулка. Так. Скрутить. Так, одне за одним.